Усю палітру чорного презентував миколаївцям в рамках персональної виставки художник з Херсона Єгор Толкунов. До експозиції увійшли понад 50 живописних робіт майстра. Автор працює у переважній більшості у темних кольорах, а натхнення черпає від нових знайомств та подорожей. Саме тому і пристав на пропозицію експонуватися в Миколаєві. Чорний цвіт – це квінтесенція всіх цвітів. І чорним потрібно вміти працювати так, щоб після цього не померкло щось світле і добре внутрі. Єгор Толкунов народився у 1943 році на Херсонщині. Вміння зображати світ ідеальним відкрив у собі ще в ранньому дитинстві. Розповідає, що саме бажання творити поєднало його із миколаївськими художниками. Свого часу херсонець підтримував дружні відносини із миколаївським митцем Андрієм Антонюком. Займалися в однакових творчих умовах, коли мистецтво було в андеграунді, коли вони були активними учасниками дисидентських рухів. Коли вони разом відкривали свої перші виставки і надзвичайно важко пробувалися за межі соціалістичного реалізму, я можу з певною твердістю сказати, що Єгор Толкунов – один із найкращих, на моє переконання, сучасних українських митців. До експозиції війшла одна із найдорожчих для художника робіт – чернець. Вона зображає сина Єгора Толкунова, який присвятив своє життя Богу. На останніх курсах вишу хлопець покинув навчання та пішов до монастиря. І сьогодні бачиться із батьком дуже рідко. Він у мене дуже порядочний, чесний монах. Дуже чесно відноситься до своїм обов'язкам. Він вже кілька там багато років. Побачити світ через призму відтінків чорного Єгора Толкунова можна побачити в музеї Василя Верещагіна протягом місяця. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.